Чуден Дніпр при тихій погоді, особливо взимку, коли пляжу стигнув від сонця, а якір навіть замерзнув в очікуванні нового літнього сезону. Йому теж потрібний відпочинок, як і тим яхтам, які звикли тут швартуватися влітку. Тим часом так само чітко видно контури оболоні. І відразу зрозуміло, що заміський комплекс відпочинку «Червона калина» розташований напроти проспекту Героїв Сталінграда. І сюди легко потрапити з Московського мосту. Навіщо? Ну, хоча б заради того, щоб зігрітися біля жаркої печі і відтанути душею в справжньому українському селі. Його дбайливий господар Петро Головатенко зумів відтворити на своїй території ту чарівність України, символом якої є ніжний і прекрасний кущ, усипаний кетягами соковитих ягід. А поки вправна господиня у великому залі ресторану порається біля печі, розпалюючи поліна, щоб приготувати печеню і гарбузову кашу, а кухарі метають на стіл різноманітну їжу, є час прогулятися і поговорити про те, як успішно спрацювала наша національна ідея у сфері гостинності. І неважливо, хто саме приїхав у Червону Калину, гості свої або іноземні, і тим і іншим сподобається батьківський двір, будинок, що стоїть окремо і над яким звили гніздо лелеки, а у вітальні жарко натоплена піч. Стоячи під образами, ми говоримо про те, який незламний дух сильної держави, оспіваної Кобзарем. У такому залі на 30 людей прямо з печі виносяться на стіл казани, наповнені кулешою, капусняком або млинцями, що томилися в молоті. А щоб пожити в батьківській хаті по-справжньому, досить піднятися на другий поверх, де обладнані апартаменти на 3 спальні з кухнею і їдальнею. Зверху привертаю увагу ще один мініатюрний, схожий на іграшку будиночок. Його назвали «Мисливський». Розвісили справжні трофеї, утеплили шкурами, проте й самі стіни по-старовинному зроблені з дерева і перекладені мазаною глиною, від чого тут взимку тепло, а літом прохолодно. Тут легко дихається і солодко спиться. Адже, по суті, ми всі мисливці. Мисливці за щастям. А в гонитві за синім птахом вершимо свої справи і в бізнесі, і в творчості, і в політиці. І всі прагнемо гарного відпочинку. У цьому сенсі Червона Калина – унікальне місце для відновлення сил. Тому що поряд із рестораном побудований готель на 12 номерів, є конференц-зал. Затишні спальні дихають приємною свіжістю, все-таки поряд і річка, і ліс. А по-справжньому знімає напругу тільки легка пара. Після гарячої сауни, прохолодного басейну і запашного чаю, немов наново народжуєшся. Партія в більярд остаточно повертає сили і збуджує апетит. Тому час переміщатися в ресторан. У печі язики полум'я старанно вилизують дубові поліна, завдяки чому величезне приміщення наповнюється первозданним теплом домівки. Сила нації в її устоях і традиціях, а вони зберігаються в кожній конкретній родині. І коли є хліб на столі і любов у серці, тоді і панує добро. 300 людей вільно усаджуються на 2 рівнях ресторану. Невелика компанія затишно розташовується у банкетному залі. І всі без винятку замовляють запашні соління, щоб було чим чарку закусити. І сало, щоб сила і здоров'я в тілі були назавжди. Слинка тече від одного погляду на начинену м'ясом ковбасу і шкварки. І не потрібні нам заморські ліки, тому що природний антибіотик-часник переможе будь-яку недугу. Лише б не висихали чарки, та господиня із запал жару витягувала макитри з печі. Ох, і гарні ж вареники, присмачені цибулькою. Та й качки з яблуками вже не відлетять, поки їхнє ніжне м'ясо не відокремиться від м'яких кісточок. І навіщо шукати інші місця для застілля, коли вінець творіння нашої кухні, страви з печі, вже подані на стіл? А зараз, поспілкувавшись з вами, я зрозуміла, чому козацькому роду нема переводу. Чого ви очікуєте від новорічних свят? Новий рік – це, з одної сторони, це як свято закінчення трудових своїх звершень якийсь, а з іншої сторони це свято, де можна з друзями і сім'єю за келихом
шампанською, келихом вина, просто поспілкуватися, згадати щось добре і затвердити якісь плани на майбутнє. А, до речі, які у вас плани на майбутнє? Ми готуємося серйозно прийняти участь у Євро-2012, так як нас офіційно включили до списку підприємств, які будуть приймати гостей. Ми в цьому році маємо досить серйозний успіх в цьому напрямку в готельному бізнесі. Ми отримали статус 4 зірки від відповідного органу, так що в цьому напрямку ми також продовжуємо роботу. Знаєте, Петро Івановичу, ви дійсно справжній патріот своєї держави, патріот України, і навіть це відчувається у вашій справі, і я щаслива тим, що це відбулося саме у ресторанному бізнесі, тому що я вже 13 років займаюся цією справою, і бачила будь-які українські ресторани, але всі вони, знаєте, як лубочна картинка. Тобто, ну, як перформанс на тему української хати, українського села, української кухні. А ви збудували справжнє. І я хочу підняти за це келих, подякувати вам і побажати вам наснаги і натхнення у вашій праці. І хотіла почути від вас побажання тим людям, хто прийде у вашу червону калину на новорічну ніч. Щоб у кожній родині був такий багатий стіл, щоб дотримувалися ми тих традицій, що колись було на Україні, щоб кожна українська родина і українська держава була взірцем для всієї Європи. От за це я хотів би випити, і щоб 2010 рік приніс успіхів не тільки в окремому бізнесі, а успіхи для кожної родини, в цілому для всієї держави. З Новим роком! Хай щастить! М'які сутінки поступово огортають охайне подвір'я. Поодинокі сніжинки, немов іскорки щастя, закрутили свій хоровод, щоб подарувати гостям ті рідкісні хвилини спокою і єднання з природою, в яких закладена душевна благодать. Це момент істини, і його вистачить на всіх.